клеїли, вирізали, малювали, що все було не даремно. Олена Степанівна – директорка 28-ї школи, яка стала однією з переможців конкурсу на найкраще новорічне оформлення навчального закладу. Говорить, що всі до одного в школі зробили свій внесок у перемогу. Найскладніша робота дісталася учням 11 класу, тому що їм треба було намалювати картину. А картина великого такого обсягу 2×3 метри, вона так йшла основною. А вже потім біля неї різноманітні були куточки. Участь брали всі, і батьки, і діти, учні всіх класів з 1 по 11. Спогади про новорічні свята організація дозвілля учнів, розвиток творчих здібностей та світогляду школярів – основні мотиви проведеного конкурсу, в якому торік взяв участь 41 навчальний заклад. Кожен заклад, який взяв участь, мав створити цю атмосферу в школу за певними критеріями. Найголовніше – це залучити якомога більше учасників. Оцінювали відео, надіслані студенти Маріупольського державного інституту. 7 студентів, які переглянули кожне відео і відібрали переможців. Їх 16. Але все одно всі, хто подавали на участь у цьому конкурсі, показали найкращі локації. Тож головна мета конкурсу досягнута – це об'єднання всіх учасників освітнього процесу у створенні святкового настрою у школах. Кажуть, що наступного року є всі перспективи для повторення конкурсу. Сьогодні состоялось торжественное награждение победителей, участников, и от имени народного депутата Вадима Новинского мы передали денежные сертификаты на приобретение новогоднего декора, либо других полезностей, которые пригодятся каждой школе, каждому детскому саду. И мы надеемся, что этот конкурс также станет доброй традицией и каждый год будет проходить при поддержке народного депутата Вадима Владиславовича Новинского. Людмила Курган, Олексій Павлюк, Маріупольська служба новин.